17 за Києвом СТН. Про головні події цього часу у студії Лілія Гулей. І ось про що розкажемо зокрема. Фінішна пряма на шляху до безвізового режиму з ЄС. У Страсбурзі підписали документ, що відчиняє українцям двері в Європу. На пенсію у 60 уряд ухвалив законопроект, що не передбачає збільшення пенсійного віку. Від 50 до 100 тисяч гривень на кращу ідею в галузі освіти. Київські вчителі змагаються за грант міського голови. Чий проект переможе? Безвіз відкрито. Те, чого Україна так щиро прагнула, на що спрямовувала усі зусилля останніх років, те, за що поклали життя на Майдані українці, сьогодні сталося. Європа відчинила нам двері. У Страсбурзі відбулась урочиста церемонія підписання документа про безвізовий режим для України. За 20 днів після опублікування документа в офіційному журналі ЄС українці зможуть перетинати кордон країн Євросоюзу без візових перешкод. Як відреагували на цю новину українці? Свіжу реакцію буквально за 15 хвилин після підписання безвізу фільмували у центрі Києва наші журналісти. Ось результат. Столичні телевізійні новини вирішили першими сповістити киян та гостей столиці щодо рішення про безвіз та дізнатися про їхні враження. Ви серйозно? Відкриваються можливості для нашого народу українського. Тому, я так думаю, це тільки положительний момент. Я дуже щаслива. Нас визнають, це мені здається дуже добре. Це супер. Ну, я вважаю, що я і так вважала, що я в Європі, тому що у нас ж країна дуже чудова, і все, що для нас робить держава, це є Європа. І ще одна важлива новина для усіх українців. Пенсійний вік для більшості громадян залишиться на рівні 60 років. Кабмін і МВФ узгодили варіант пенсійної реформи без підвищення віку. Уряд сьогодні схвалив відповідний законопроект. Чинності зміни набудуть уже з 1 жовтня цього року. Згідно з ними, для 70% українців, тих, хто має страховий стаж 25 років, пенсійний вік залишиться на рівні 60 років. Змінюються лише вимоги до страхового стажу. Проект пенсійної реформи передбачає і щорічну індексацію пенсій. Санкції щодо заборони російських сайтів та соцмереж можуть бути переглянуті лише після закінчення російської агресії. Так прокоментував сьогодні реакцію суспільства на свій указ президент. Під час брифінгу у Страсбурзі Петро Порошенко зазначив дослівно: одразу після припинення російської агресії проти України, одразу коли останній російський солдат покине суверенну незалежну територію України, ми будемо готові до перегляду цього рішення. Кінець цитати. Президент зазначив, що дискусії у суспільстві були і коли в Україні заборонили трансляцію російських каналів, але час довів, що все робиться правильно. Доба в зоні АТО минула без втрат для українських військових. Російсько-окупаційні війська 45 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Понад 80 мін бойовики випустили на Луганському напрямку. На Красногорівку Маріупольського випало з півсотні мін, а у Мар'їнці працювали ворожі снайпери. З важкого озброєння російські найманці гатили і по Донецькому напрямку. Подробиці зі штабу АТО. Головною гарячою точкою вчора була Авдіївка. Бойові дії на цих рубежах почалися після 12-ї години з мінометного обстрілу. Ближче до вечірніх сутінків ворожа активність різко зросла. Окрім мінометів, окупанти застосовували танки. Вогонь вівся одразу з двох напрямків – східного та південного. Крім того, ворог вчергове відкрив вогонь по житловим кварталам міста. Комунальні стоматології столиці мають надавати сучасний сервіс, зауважив мер Києва під час відвідин стоматологічної поліклініки Дарницького району. Аби підвищити рівень послуг, місто планує створити єдине неприбуткове комунальне підприємство, що об'єднає 14 профільних медзакладів. Віталій Кличко закликає систематизувати роботу без скорочення персоналу і зробити так, щоб бюджетні кошти витрачались ефективно на придбання ліків, витратних матеріалів, сучасного обладнання та фінансового заохочення для лікарів, адже медики повинні бути зацікавленими у надалі якісних послуг. Ми можемо збільшити заробітну платню лікарям, яка буде залежати від об'єму роботи. Якщо люди будуть приходити і будуть гроші, ця заробітна платня може зрости до 9-10 тисяч гривень. Зараз я спілкувався 3-3,5-4 тисячі гривень. Це не ті гроші, за які можна вжити. Проєкт реформування охорони здоров'я у Києві напрацювали майже рік тому, і місто вже презентує перші етапи його реалізації. Зокрема, запрацювали електронні черги та оновлені відділення екстреної медичної допомоги.
Від 50 до 100 тисяч гривень на втілення інноваційних ідей в освіті міська влада надає такі суми київським вчителям. Сьогодні відбувся фінальний етап конкурсу на отримання грантів міського голови у галузі освіти. Про найкращі ідеї – Наталя Білогурова. Учні 59-ї гімназії сподіваються, що проєкт їхнього вчителя переможе. На отримані кошти хочуть придбати сучасний телескоп. Діти на власному досвіді переконалися в цікавості і ефективності практичних занять. У запуск експериментального метеорологічного зонду ми його запустили, потім шукали по GPS-координатам за 150 кілометрів від Києва і досліджували таким чином земну атмосферу. На зонді було багато датчиків, і учні були відповідальні за певні з них. Я був відповідальний за датчик збору інформації про космічне випромінювання на зонді, і ті дані, які зібрали, цей датчик зібрав, я їх використав для написання манівської роботи і зайняв перше місце. Цього року на конкурс свої інноваційні проекти подали 45 навчальних закладів. 17 найкращих робіт сьогодні презентували у будинку вчителя. Ми використовуємо в нашому проєкті обладнання шкільного подвір'я, розбивши його на декілька локацій. І ми зможемо їх використовувати для проведення уроків, майстер-класів, різних спікінг-клабів. Основна ідея, найкраще її висловив Івар Ловас, він сказав, що якщо дитина не може навчатися так, як ми йому навчаємо, то ми маємо змінитися так, щоб навчання стало можливим. У нас виділено з бюджету міста Києва 500 000 гривень на підтримку саме найкращих ідей. У нас 4 основні номінації. Ми їх обирали також відповідно до тих пріоритетів, які на сьогодні ми ставимо саме в галузі освіти. Перші гранти від міського голови освітяни отримали у минулому році. Наприклад, переможці попереднього року в одному з садочків Шевченківського району створили соляну кімнату. Викладач фізкультури Дніпровського району на свою методичну ідею, методичну розробку до уроків фізкультури змогла закупити тренажер. Головна мета конкурсу – заохотити освітян столиці використовувати інноваційні підходи у навчальному процесі. Наталя Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Вже відзавтра в українських книгарнях можна буде придбати нову книгу Сергія Лойка, автора бестселера «Аеропорт» про війну на Донбасі. «Рейс» – так називається художній роман. Він заснований на реальних подіях, розповідає про збиття терористами у небі над Донбасом пасажирського літака малайзійських авіаліній. Головний герой роману втратив своїх близьких внаслідок трагедії і вирішує самостійно розслідувати обставини падіння літака рейсу MH17. Приїздить на Донбас на окуповану бойовиками територію. Автор роману сподівається, що його книга приверне увагу читачів до російської агресії в Україні. Вона приключенческая, но за ней стоит очень серьезное событие. И я думаю, что мы подведем читателя, которому было наплевать как главному герою, к тому, чтобы он подумал, а что этот Боинг? Ну-ка я что-то прочитаю про него. Ах, вот что, а где эта война? Видання наразі існує лише російською мовою. Тривають перемови про переклад книги та її друк у Латвії, Литві та у Нідерландах, країні, громадяни якої найбільше постраждали в результаті збиття Боїнга MH17. В Андріївській церкві завершили реставрацію картини 1847 року. Це проповідь апостола Андрія, робота художника Платона Бориспольця. Протягом останніх 1,5 років картина не знімалася зі стіни і не знала ретельної реставрації. Розмір полотна 3,5 на 4,5 метри. Вага близько 170 кілограмів. Усі роботи проводились реставраторами Національного заповідника «Софія Київська». Звертаємо увагу водіїв та містян. У суботу центральні вулиці перекриють задля проведення велодня. Сотні велосипедистів візьмуть участь у параді, маршрут якого проляже центральними вулицями столиці. На час проведення спортивно-масового заходу з 10 ранку до пів на першу дня рух транспорту обмежать. Від вулиці Володимирської через вулиці Хмельницького, Франка, Липинського і до заїзду на велотрек. А також від Софійської площі через вулиці Володимирську, Хрещатик, Європейську площу, Гаванський і Московський мости до парку Дружби народів. І нагадуємо, що 20 травня на велолюбителів чекає ще одне свято. О 8 вечора відбудеться урочисте відкриття оновленого велотреку. Ось такі події цього часу. Розвиток уже менш ніж за 2 години в СТН на 19. Про спортивні події дня розповість Євгенія Золотоверха, а опісля – у прямому ефірі програма «У центрі уваги». Залишайтесь. Ви
ефірі «Спорт». Мої вітання. Останній шанс реабілітуватися за провалений сезон і вийти з нього таки переможцями. Саме так багато хто сприймає сьогоднішній фінальний матч Кубка України з футболу, де київське «Динамо» зустрічається з «Шахтарем». Гірники вже гарантували собі чемпіонство і на передматчеве тренування на харківському стадіоні «Металіст» виходили в хорошому настрої. До того ж, саме вони наразі є чинними володарями Кубка. Утім, за загальною кількістю перемог попереду саме «Динамо». Гравці киян після поразки в минулому турі чемпіонату України обіцяли віддати усі сили і помирати на полі за перемогу. Тож чекаємо на протистояння, яке розпочнеться о 21-й. Роман Зозуля вирішив призупинити кар'єру гравця збірної України. Про це він повідомив у соцмережах. Форвард Бетиса заявив, що зараз не є гравцем рівня збірної, адже не мав достатньої ігрової практики. Нагадаємо, що Роман не грав у другій частині сезону. У зимове трансферне вікно він мав бути орендований у Бетиса Райо Вальєкано. Однак не провів жодного тренування, оскільки фанати клубу вимагали його позбутися через підтримку Зозулею української армії. А в столиці триває чемпіонат України зі стрибків у воду. Він є головним етапом відбору до української збірної для участі в чемпіонаті Європи, який, нагадаємо, у червні відбудеться у Києві, та до липневого чемпіонату світу у Будапешті. Не всі лідери беруть участь у національній першості. Змагання пропускають Юлія Прокопчук та Олена Федорова, які готуються стати мамами, та травмований Олександр Горшковозов. Це шанс проявити себе молодим спортсменам, а такі обов'язково виступатимуть на головних міжнародних стартах сезону. Адже розпочався новий олімпійський цикл, і найперспективнішим потрібно набиратися досвіду з прицілом на Олімпіаду у Токіо 2020. Мы тоже готовим две молодые спортсменки, которые будут выступать в синхроне на вышке 10 метров. Программа еще у них не полный коэффициент трудности, который... прыгают спортсмены-лидеры, но, тем не менее, уже мы постепенно собираем и довольно-таки будут достойно представлять нашу страну. Російська тенісистка Марія Шарапова не братиме участі у турнірі серії Grand Slam Roland Garros. Керівництво змагань відмовило росіянці у вайлдкард. Це запрошення, що надається спортсменам, які не змогли пройти загальну кваліфікацію, аргументували тим, що не можуть надавати вайлдкард тенісистам, які повертаються до змагань після допінгової дискваліфікації. Нагадаємо, Шарапова була відсторонена від турнірів на 15 місяців через вживання мельдонію. Ну а наразі це все. До зустрічі.